Хмельничанин Олег Левій досліджує мозаїку на автобусних зупинках та популяризує її у соціальних мережах. Подорожуючи на велосипеді Україною, хлопець фотографує мозаїчні об'єкти і вивчає їхню історію. Так народився проєкт зі збереження мозаїчних зупинок «Кінцева». Наразі Олег мешкає у Львові. Відеозв'язком розповідає. Я народився в селі на Хмельниччині, село Михля, колишнього Ізяславського району, зараз Шепетівський район. У 2019 році я переїхав до Львова, вступив в Українську академію друкарства. Я люблю мозаїки всі. Оце моє зацікавлення, воно з'явилося лише зовсім нещодавно. Ой, щось гарне, щось красиве. Це не мозаїка, це з графіту. Терміново. Боже, гарно, Боже. Дослідник каже, цінність мозаїк в їхній історії. Різнокольорові та різножанрові мозаїчні оформлення роблять наш простір естетичнішим. Ці об'єкти мають великий туристичний потенціал. Всі ніби змирилися з тим, що вони руйнуються і що ми їх втратимо. Я хочу це зберегти і щоб це залишилось наступним поколінням і нам, як мінімум, і людям-туристам, які приїдуть і подивитися на це. За словами Олега, мозаїки на зупинках громадського транспорту – це унікальне мистецьке явище. Це був своєрідний совєтський стріт-арт. Мої аргументи досить чіткі. Це українська спадщина просто періоду совєтської окупації. Ну, ми не можемо викинути все, що творилося в період оцих 70 років. Мозаїки на автобусних зупинках, вони висвітлювали те, чим займаються люди, їхні свята, весілля часто, різні орнаменти, які використовувалися там для вишивки, для писанкарства. Наприклад, на Гуцульщині дуже багато орнаментів з писанкарства, з різьбярства. Це те, що українське, я не знаю, це те, що дорівнює українські пісні тих часів, які ми любимо. Олег розповідає, часом відмиває мозаїки, які пошкоджені вандалами, викладає фото та відео досліджень у соцмережах. Олег обрав собі за нік «Ісус любить мозаїки». Каже, мета проєкту – надати хоча б частині зупинок державного охоронного статусу. Дуже багато людей скидають мені фотографії зупинок, які вони бачать. Насправді, в мене є Excel-таблиця, куди я вношу координати з оцих автобусних зупинок. Також я працюю над тим, щоб додавати точки на Google-мапу. Хлопець дослідив півсотні зупинок переважно західного регіону України. На запитання, чи досліджуватиме мозаїку Хмельниччини, відповідає. Я планую досліджувати Хмельниччину вже цього року. Я планую поїздити по Кам'янець-Подільському району десь в липні-серпні. У проєкта «Кінцева» є свій логотип на фоні мозаїчного пано в колі літера А, якою колись позначали автобусні зупинки. Наталія Поляниця, Суспільне новини, Хмельницький.